чим недолугіше, тим більше ця людина вимахується. Та мені, вибачте, поняття не дозволяє спілкуватися з такими чертями. Тому коли там, я не знаю, там якісь там бігають якісь навіжені мавпи типу Кутєпова, там не пустимо медіацех, відреагують, та йдіть гуляйте, полупокери. Ніхто з вами навіть на лавку поруч не сяде. Ну, бо соромно. Соромно, ви ж прикрі. Прикрі та згіршені. Тому ця реакція є.